про таких прибацаних мусимо говорити, мусимо вам розповідати. І розбиратися у всьому цьому нам допоможе зараз Богдан Буткевич, журналіст, він з нами на зв'язку. Богдане, вечір добрий. Привіт вам, добрий вечір. Ми говоримо про всяке, що попало із Херсона під назвою Владимир Сальда і, як цього звати? Кирил, комуніст православний Стрімоусов. Ну, мені просто цікава одна історія. Ми тут говорили про те, що всіх їх знали багато років. В принципі, виходить, що тільки СБУ про них не знало. Чи як це розуміти? Тому що Сальдо ж був тричі мером у Херсоні, постійно там перебував. Стримусов теж трохи десь їздив, але все одно в Херсон повертався. Так у чому проблема була? Альо, СБУ не спрацювало? Ну, тут комплексна проблема. Звичайно, СБУ не спрацювало. Тут взагалі проблема кадрової політики, взагалі проблема наших всіх силових структур, проблема взагалі того, що по факту на словах у нас була війна з Росією, а по суті ніякого абсолютної реальної боротьби такої серйозної не було. Плюс, ну, як би вам пояснити, найбільша проблема полягає от у чому, друзі. І це насправді зовсім не смішно. Я навіть, ну, розумієте, про Стрімоусова це просто навіть настільки вже злобираючи Сальдо. Це ж уроди, які... Причому, розумієте, ладно Сальдо. Сальдо втік в Рашку. Його не було на території України там з 14-го року. Але Стрімоусов – це тваря, яка постійно була в Херсоні. Ви розумієте? Вона навіть була підозрювана в нападі на співробітників СБУ. Я просто знаю, що всі мої знайомі херсонські активісти там, не знаю, ну, криком кричали, де закрити ви цього вилупка. Ні. А понімаєте, чому проблема? Це питання до того, що таке СБУ, як воно працювало. Питання до того, що в принципі, на жаль, скажімо, дуже багато прикордонних по факту регіонів, яким був Херсон, ну не працювала влада ні попередня, ні ця з тим, щоб реально оновлювати регіональні еліти. Тобто, кожна з тих влад займалася тим, що вона домовлялася з місцевими князьками. Щоб ті їх підтримували, давали там на гору те, що треба. От, і, в принципі, оце було головне питання. А от ці от всі ребятки, та похер. Ну, типу, якщо вони вже зовсім борзіли, чи там по них було якесь окреме замовлення, ну, тоді могли затримати. Ну, а так, в принципі, та похер. В ребяток зараз життя не дуже, скажімо так, у Херсоні, тому що ребятка такі, здебільшого, у Малішонні, на кшталт Стримоусова. І мало того, що там зараз наші партизани за ними полюють, таке сафарі влаштували, так там ще їх ФСБ, так сказати, з усіх боків, тому що щось хлопці теж загралися. І вони розуміють своє майбутнє, чи не зовсім їм це відомо? Ну, дивіться, по-перше, давайте то справа не в тому, що вони у Малішоні. Я б сказав так, дивіться, це гівно людське, яке, в принципі, при нормальному суспільстві ніколи в житті б уже нагору не вибралося. Відповідно, вся російська інвазія – це для них шанс кудись прорватися. Це шанс пролізти вгору. Відповідно, у них зараз момент істини, момент слави, я би сказав так, вони заради цього жили. І не дивлячись на весь ризик того, що їх кокнуть, вони насправді все одно вважають, що заради цього варто було вести і Париж влаштовувати. От, тому вони будуть до останнього, вони розуміють, що вражки вони не потрібні. За великим рахунком, десь окрім Херсона, ну тут хороший приклад всього, що знаєте, в цій шелепоні, яка була на території так званих ДНР і ЛНР. Тому у них зараз момент істини, вони зараз насолоджуються, вони зараз відчувають, що нарешті, Ну, але доля їх, звичайно, чекає дуже сумна, тому що я впевнений, що Україна зможе відбити ці землі, і відповідно, ну, все, питання закрите. І вже тепер я думаю, після такого кошмару, який пережила Україна і Херсонщина в тому числі, наприклад, вже не буде стояти питання про те, чи треба карати колаборантів. Хоча, я хочу сказати, що вже є дуже хренові прецеденти, друзі, наприклад, Харківській області, де мер одного з міст, якого звинувачували в колабораціонізмі, вже отримав судовий вирок. Щоб ви розуміли, умовний. 5 років умовно. Розумієте? Тобто ще у нас проблема з судовою владою, знову ж таки, особливо на місцевому рівні. Тобто я хочу сказати, що якщо ми хочемо навчитися карати своїх колаборантів, то нам прийдеться міняти судову систему, нам прийдеться дуже жорстко щеміти нашу чудову владу, яка абсолютно, мені здається, іноді не контролює багато речей, які там відбуваються. Тому, вибачте, що я не так оптимістично говорю, просто розумієте, мене вже зла не вистачає на все це. Це реалії, ми розуміємо. Мені просто цікаво, на вашу думку, хто швидше добереться до тих колаборантів? Активісти, тобто партизани, українська влада, ті самі вироки, і чи самі окупанти-росіяни, тому що вже був
прецедент, наскільки я пам'ятаю, принаймні місцеві розказували, коли на Харківщині з Куп'янська мера посадили на підвал, так сказати. Ну, тобто вони його використали, він їм вже не потрібен. Вони його кинули там, а дружина, ну, знову ж таки, з того, що розказують місцеві, там риє окопи далі. Ну, тобто, в нас є, і ми бачимо, що зараз на Херсонщині дуже активний теж рух спротиву, партизанство, які один за одним, ну, краш-тести влаштовують колаборантам, і вони їх не проходять. Їх просто ліквідовують. Тобто, що швидше добереться до них? Мені б, друзі, ваш оптимізм. Дивіться, ні, там, я от, дивіться, що дуже важливо. Треба розуміти, що в Херсонщині дійсно це достатньо патріотична область була в масі своїй. Тобто, знаєте, за іронією долі, наприклад, тому ж Миколаєві, я вам хочу сказати, при всьому тому вати, як казав навіть генерал Марченко, набагато більше, ніж Херсон. Але географічне становище таке, що, бачите, Херсон, на жаль, навіть не мав шансів, тому що його дуже швидко окупували. Але ж при цьому, як ви розумієте, там є величезна кількість людей, які залишилися, яких є зброя. Плюс я абсолютно не виключаю, що туди закидають наші диверсійно-розвідувальні групи, які проводять роботу, тому що це не наша, знаєте, зараз не Перша світова війна, де отака лінія фронту, через яку не переберешся. Там посадка й перебрався, там по каналу переплив, і ти вже в Херсон. От тому дивіться, важливий момент в чому полягає. Я вам скажу, що насправді зараз, напевно, головне завдання, тобто це дуже важливо з точки зору морально-вольових речей, щоб ці тварі розуміли, що за ними прийдуть. Але в принципі треба віддати належне Херсонщині. Якщо ви звернете увагу, фактично жоден представник місцевої громади не пішов на пряму співпрацю з ворогом. Ніхто. Навіть так, вони перші місяці взагалі нікого Богдана не могли там знайти. Ніхто ж не хотів на це йти. Так, на цей стрімусом, як на мене, мені взагалі здається, це доказ того, що і наскільки обезбашений, шалений, скаже, міський навіжений. Ну, тобто ми розуміємо, що він не є абсолютно там цілком дурним. Він знав, тобто, куди він лізе і чого він хоче. Але до того всього, ну, його амплуа і його життєвий шлях просто пальнути на голову. Але при тому всьому він якимось дивом вибився в заступники оцього, значить, сальдо. Для мене це доказ того, що там справді нікого адекватнішого більш не лишилося. Саме так. Ви абсолютно праві на 100%. Тому дивіться, я думаю, все-таки, може я помиляю, що головне завдання всього підпілля Херсонського, в першу чергу, не дивлячись на ці дуже важливі акти залякування цих ублюдків, все-таки це звичайна розвідка і конкретні диверсійні дії проти російських військ. Розумієте? Тобто, ну, давайте так, напад на будь-якого з цих уродів – це ризик для тих людей, які її очинять. І цінність цих людей якраз в тому, що вони можуть проводити розвідку, вбити російських солдатів і так далі. Ризикувати своїм життям для того, щоб це людське сміття, оце типу стрімусу вбити, ну, було б непогано, але, чесно кажучи, якби нас зараз слухали ці люди в Херсоні, то я би їм, звісно, порадив сконцентруватися більше на російських військах. Це більш важливо. Тому, відповідаючи на ваше питання, ну, дивіться, я думаю, що... звичайно, там треба, ви абсолютно праві, не треба скидати з шалю терезів, що там у них є внутрішні розборки. Вони ж зараз займаються шаленим грабунком Херсону. Шаленим просто. Вони звідти вивозять все, що можуть. Зерно, олію, овочі, фрукти. Я вже мовчу про те, що вони грабують в приватних оселях. І так, магазини. Ну, тобто, по ешелонам біженуть. Як ви розумієте, все це величезні бабки. Над кожним, з яким вони намагаються там брати шефство, так би мовити, один одного будуть валити. Тому я вам скажу, що я навіть скоріше думаю, що вони за один одного будуть валити дуже активно. Що стосується, чи будуть їх валити росіяни, ну це буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація, тому що зараз дійсно вони чіпати не будуть, бо у них нема на кого спертися. Їм треба хоча б ілюзії якоїсь влади, розумієте, хоч щось. Ну, хоча б стрімоусов, іншого ж нема. А що стосується наших ДРГ, ну я думаю, що буде можливість, звичайно, підірвуть обов'язково. Але я от чесно вважаю, що не варто ризикувати своїми життями ради цієї гнилі. Головне – це російські утирки, тому що якщо ми звідти вижнемо російські війська і будемо активно наводити правильну артилерію, давати правильні там розвідувальні дані, повірте, це тисячу разів важливіше, ніж бити це сміття, яке насправді нічого не вирішує, зрозумієте. Воно так подивишся, знаєш, таке дурачок-дурачком. Але, знаєш, коли мавпа там візьме гранату, воно наче й смішно, ну то ж мавпа ж дурна, вона ж цю гранату кудись кинути може. Нічого не вирішує.
повірте. В його завдання це, коли йому треба, він приїжджає, стає під камери, говорить якусь дурню. Він не приймає там жодних рішень, повірте. Всі рішення приймає окупаційна російська адміністрація, війська і ФСБ, там, чи там хто у них, військова розвідка і так далі. А цей мудак, це просто, типу, це навіть, розумієте, навіть не Пуширін якийсь, це навіть, ну, це навіть не знаю, чим порівняти. Це як польовий командир 14-го року, розумієте? Тому в нього шансів, скажу так, шансів дожити десь до 2024 року у цього утирка нуль, мені здається. Ну або він сам втече, як пам'ятаєте, був такий ще один шизик, донецький Паша Губарєв, перший донецький губернатор. Mm-hmm. От той теж зрозумів, що він буде наступний втік. Оце єдиний варіант. Це, знаєте, але це я дуже бажаю, щоб статус ВКонтакте прожигати життя. Ну, були ж у нас, значить, всілякі випадки. Один зайшов в ліфт і улетів на концерт Кобзона. Інші тепер в машини сідають і в пункт призначення не доїжджають. Тут, до речі, питання від підписників наших. Олена Баранець питає, чому новінські, суркіси, коломийські і їм подібні гарно почуваються під час гарячої війни? У вас є, Богдане, відповідь на це питання? Я вам навіть більше того, шановні підписниці, хочу звернути увагу і вам, шановні колеги. А ви знаєте, хто вона? Пам'ятаєте, у нас Володимир Олександрович Зеленський збирав колись вікоповну нараду олігархів, коли починався ковід, що значить олігархи будуть допомагати кожній своєму регіону. Пам'ятаєте так, така історія? Звичайно. А здогадайтесь трьох разів, а який у нас олігарх курував Херсонщину? Не пам'ятаєте? Вадим Новінський, друзі. Ох, ти ж добрий вечір. Вадим Новінський. Ну він же ж тепер в духовенстві. Він тепер в нас... Я зверну вашу увагу, що ця російська мразь, там, де вона з'являється, далі приходять росіяни. Спочатку він став депутатом Севастополі, потім він став депутатом від опозиційного блоку, потім він став, бачите, куратором Херсонської області. Нічого так, да, кар'єрка у людинки. Дивіться, з приводу цих всіх персонажів, про яких ви згадали, Новінський ж у нас тепер благодетель великий, да? Його розкручує Тоша Геращенко, його піарить, совєтник міністра внутрішніх діл, розказує, який же Новінський у нас великий благодетель. Коломойський на Буковелі, Хамід. Ну що він ще може робити? Кого там ще ви спитали? Суркіси? Оце, кстати, дуже хороше питання. Ну, дивіться, хороші люди, чого біжати? Ну, денежки є, все нормально. Хороші ж ребята. Ну, що соряться-то? Со всеми договоримося. Ну, да, може будуть допомагати відбудові України, коли там, ну, армія, волонтери і всі справжні патріоти переможуть там ціною своїх життів, здоров'я і так далі. А ми їх також залучимо. Да, звісно, будуть відбудовувати. Що вони будуть відбудовувати? Розкажіть мені, будь ласка. Обленерго будуть відбудовувати свої. Да, ви тільки пустіть козла в огород, їх відбудовувати. Вони вам так відбудують, що мало не здасться. Найближчі соратнички Медведчука з стажем четверть століття. Ну, ви подали дуже правильне питання. Дивіться, насправді, коли Володимир Олександрович Зеленський, знову ж таки, говорить про те, що як він збирається боротися з російською агентурою, то треба розпочинати з цих прекрасних олігархів. І тут же ж питання не про цей так званий закон проти олігархів, а реально боротьбу з тими, хто, от, наприклад, суркіси, найближчі соратники Медведчука. Чому їх не трусять? А я вам скажу, чому. Тому що вони в тому числі є співвласниками каналу 1+1. І так далі. Ні, ну, я ж кажу, вибачте, що якесь невеселі у мене відповіді виходять. Просто розумієте, я ж кажу, воно настільки не смішно, що просто коли ти розумієш, що скільки нам ще вичищати це гівно, навіть після того, як, я сподіваюся, ми виженемо російські війська. А ці ребята, ну, ворон-ворону влазний виклює, розумієте? Вони самі по собі нікуди не дінуться, поки ми їх самі не винесемо, поки ми самі не будемо тиснути на владу, не тиснути на всі суспільні інституції, змушувати нарешті країну реально оновлюватися. Не на словах, а на ділі. Тож, вибачте за такі пафосні і злюбі слова. Відпускаємо. Так, Богдане, єдине, дякую, що дуже сподіваюся, що вас почули і наші підписники, і активісти, і, можливо, влада, яка зайшла подивитися на те, як ми тут робимо пляцки. Ви знаєте, ви тут... Вибачалися за те, що ви нам додали трішки гіркоти. Насправді ви нам підсолили пляцки без солі. Дефіцитка. Вони ж не смачні. Вони ж не смачні. Тому ви, до речі, ми ключового питання не задали. Це все, звісно, це гімно, воно то так. Але ви нам скажіть, як ви любите, з чим ви любите деруни? Ви моркву туди трете? А зачем моркву в деруни терти? Вперше про таке чую, чесно кажучи. Я просто один раз пекла деруни з морквою досить смачно. А що ти їх печеш? Серйозно? Ну, я вам раджу просто, знаєте що? Цибуля. Хороша, якісна така карамелізована цибуля. Обов'язково. Ідеальний варіант. І сметанки. І це будь-який дерун буде просто... Це я вам кажу, як, на жаль, бульбаш в душі. Трошки,
Дякуємо, Богдане, вам і за рецепт, і за розмову. Спасибі велике, Богдан Буткевич, наш колега з нами був на зв'язку.